Ти взяв зубну щітку? Ага. Ти взяв свій дезодорант? А як же? Ти взяв заручний одяг? Та взяв. Що таке? Вони знають, що я чорний. А мають? Мені здається, що варто... Мама і тату, ми разом з моїм чорним хлопцем приїдемо на вихідні. Він чорний, мов нафта. Я тебе таким ніколи не бачив, бро. Їдеш кудись знайомитися з предками. Ти ви ж не одружися там. І не забудь перед батьками штани підтягти. А ви самі з міста? Так, на вікенд приїхали. Можна ваші права? Авто вела я. Я не питав, хто за кермом. Я хочу глянути його права. Зви мене Діном і обніми мене, брателла. І давно ви разом... тусите? Ми найняли Джорджину і Волтера доглядати за моїми батьками. Коли ті померли, я не зміг їх відпустити. Ти куриш при моїй дочці. Збираюсь кинути. Вона може допомогти. Як? Гіпноз. Я й сам впораюся. Ти готовий? Переживу якось. Я провів розслідування. Ти в курсі, що ціла купа братанів зникла у цьому передмісті? Та тут круто. Невже тобі не стрьомно, чувак? Радий бачити тут свого. Кріс сказав мені, що йому набагато комфортніше, бо тут є я. Тікай. Не ображайся. Тікай! Що? Їдьмо звідси. Що сталося? Роуз, ключі. Шукай ключі. Я не знаю, де вони. Ключі! Ти тонеш під підлогу. Ні-ні-ні, чекайте. Шкода. Втрачати розум. Втрачати розум. Коли навколо багато білих, я нервуюся. Не варто. Не варто. Ні-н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 і.